Смерть на Новотроїцькому поблизу Маріуполя. Чоловік похилого віку, який їхав на окуповану територію, помер на пропускному пункті. За словами медиків, причиною трагедії стала серцево-судинна недостатність. Ми, в свою чергу, просимо громадян, які знають про свої проблеми зі здоров'ям, перетинати лінію зіткнення не самотужки, а хоча б з якимись близькими, знайомими або родичами. Нині усі контрольно-пропускні пункти на Донбасі працюють у штатному режимі. У прикордонному відомстві ж продовжують нарощувати технічне оснащення. Оборонці кордону піднімають в небо безпілотник. Нині у зоні АТО такі прилади на вагу золота. За допомогою апарату можна вести якісну розвідку. За допомогою даного механізму можна зафіксувати і будь-які переміщення, тобто це стосується від протиправної діяльності до переміщення техніки і також, відповідно, позиції противника. Нині безпілотні літальні апарати є на озброєнні практично у кожному прикордонному підрозділі. Особливо вони стають при нагоді охоронцям кордону, у зону відповідальності котрих входять морські ділянки. Якщо там правопорушники від нас втікають, скриваються за якимись будівлями, то він допомагає їх знайти. Ну і так як ділянка наша морська, то допомагає в боротьбі з браконьєрською діяльністю. Квадрокоптери прикордонники використовують не лише у зоні проведення антитерористичної операції, а й на спокійних рубежах. Робота такого апарату залежить і від погодних умов. Тетяна Очеретнюк, новини телеканал «Ексклюзив».